Бажаю всього міцного, друзі. Всім вітання від Київ Дефендер. Сьогодні у нас класний день, тому що перша автівка з нашого спільного проєкту з Сергієм Іванчуком та CryptoPlace вже знаходиться в Україні. І тут ми з рук в руки передаємо її класному бойовому підрозділу. Друзі, ми дуже вдячні всім, хто долучився до цього класного проєкту, до цієї події. Це те, що допомагає і надихає наших військових. І сьогодні урочисто вручаємо ключі від цієї автівки класному бойовому підрозділу. Дякуємо. Дуже велика подяка від 56-ї бригади 2-го стрілецького батальйону 2-ї роти за таку автівку, яка буде нам, для хлопців, для всіх, в допомозі для вивозу хлопців на позиції, з позицій. Саме основне, щоб вони були живі-здорові. Велика подяка. Дякуємо вам і знаєте, що це 75-та автівка Київ Дефендерс.